Наразі у місті на громадських роботах зайняті 40 засуджених за кримінальними статтями та 37 адміністративних порушників громадського порядку. Всі вони перебувають на обліку у Слов'янському військвідділі кримінальної інспекції, яка й слідкує за виконанням покарання, призначеного судом. В настоящее час на учеті в уголовної исполнительної інспекції міста Слов'янська состоїть 399 чоловік. Общественные работы, назначенные как уголовное наказание, так же как и административное взыскание, отбываются на коммунальных предприятиях нашего города. На комунальному підприємстві «Зовнішнє освітлення» суспільно-корисною працею зайняті троє порушників закону – жінка і двоє чоловіків, які прибирають територію міста від сміття, косять траву, пиляють дерева. Помощь дуже существенна на фоні того, що всі общі нехватки денег, нехватки кадров, поэтому нормально, хороша помощь. Олександру присудили 180 годин громадських робіт за крадіжку. Вже частину призначеного судом часу він відпрацював. Впевнений, ліпше безкоштовно працювати, ніж сидіти у тюрмі. Що робити? На благо міста проходить робота. Згідно з законом, порушники і засуджені працюють по 4 години на день, дотримуючись графіків підприємств. Вони суттєво допомагають комунальникам у благоустрої міста. Ну, в основному це виконують роботи по благоустройству. Один раз у мене жінка була маляром, і вона працювала з малярами. В основному їх направляємо на благоустройство, тому що лишніх рук на благоустройстві не буває ніколи. Кримінальна інспекція постійно контролює засуджених і чітко слідкує за виконанням покарань. Якщо ж порушник ухиляється від громадських робіт без поважних причин, після попередження засудженим загрожує більш жорстке покарання, пов'язане з обмеженням волі, а адміністративним порушникам – арешт.